друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Іран розпочинає атаку на Ізраїль, запустивши десятки безпілотників. Ізраїль закриває повітряний простір країни. За першої ночі 14 квітня у повітря підняли урядовий борт, яким користується прем'єр та президент, щоб його не пошкодили під час атаки. Ізраїль у відповідь буде бити по іранських ядерних об'єктах. Повна евакуація із АЕС. Ядерні сховища Ірану спустошуються, видніється дим та почали лунати вибухи в Тегерані та Єрусалимі. У Ізраїлі внесли зміни до інструкції командування тилу для цивільного населення з 23.00 13 квітня до 23.00 15 квітня по всій країні не працюватимуть школи та дитсадки. Після оцінки ситуації було вирішено, що з 23.00 за ізраїльським часом сьогодні ввечері будуть внесені зміни до оборонних інструкцій командування армії оборони. В рамках змін було вирішено заборонити всесвітні заходи на всій території Ізраїлю. У зелених зонах збори будуть обмежені до 1000 осіб, йдеться в повідомленні. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант закликав громадян Ізраїлю дотримуватися інструкцій, опублікованим Захалом і командування тилу. Журналіст Віталій Портник вважає, що Ізраїль у відповідь на удар Ірану може закрити тему іранської ядерної програми, назавжди уразивши його ядерні об'єкти. Про це він розповів Етері Еспресо. Звичайно, напад можливий Ірану на Ізраїль. Він буде найближчими днями. По-друге, абсолютно було зрозуміло, що Іран не може не завдати удар у відповідь після того, як були знищені високопоставлені представники корпусу вартових ісламської революції Квір у Дамаску. По-третє, ніхто не знає, з якою інтенсивністю буде ця атака, тому що у Тегерані прекрасно розуміють, що ізраїльтяни, коли готували напад на резиденцію Квір, усвідомлювали, що буде відповідь Ірану. Відповідно, Ізраїль знав, як він може відповісти. Фактично, Іран може потрапити в пастку. Якщо вони зроблять удар великої сили, то тоді дадуть Ізраїлю можливість завдати у відповідь удар, у тому числі по іранських ядерних об'єктах. Таким чином, закрити тему ядерної програми Ірану назавжди, зауважив Віталій Портніков. За його словами, можливості в обох країн величезні. Балістичні ракети з Ірану долітають до Ізраїлю за 12 хвилин, крилаті ракети за 2 години. У зворотньому боці той самий темп. Таким чином, балістичні ракети з Ізраїлю можуть потрапити в Іран через 24 хвилини після запуску іранських ракет. Тобто це все може відбутися водночас. І я впевнений, що в обох столицях, і в Тегерані, і в Єрусалимі, це практично усвідомлюють. Значить, ми подивимося, наскільки адекватними є іранці. Якщо виявиться, що вони не є адекватними, то буде серйозна війна. Бо зрозуміло, що Ізраїль ударить по якихось іранських стратегічних об'єктах, то Іран не зможе сказати, що давайте закінчувати. Я не впевнений, що це на користь Путіну, бо йому потрібен якийсь довгочасний конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Навряд чи може бути такий конфлікт, бо вони не мають спільних кордонів. Іран може використати Хезболу для ракетних обстрілів півночі, але теж обережно, бо армія оборони Ізраїлю, яка вийшла з сектору Гази, піде на північ і в Ліван, то може зруйнуватися і Хезбола, і Ліван. А Ірану у цьому не цікавлений, бо Хезбола контролює сам Ліван. Відповідно, ситуація може бути дуже складною, прокоментував журналіст. На його думку, це все виглядає разом з ударом по резиденції Квіру Дамаску, як затягування іранців пастку, з якої вони не зможуть вибратися. Ми зараз з вами маємо подивитися, чи потраплять іранці до цієї пастки чи ні, бо вони можуть учинити інакше. Наприклад, захоплювати кораблі, як сьогодні це зробили, або завдати удар, але не дуже серйозний, на який не можна буде легітимно відповісти так, як можна відповісти на сильну атаку. Тобто вони можуть зробити обережні кроки, зазначив Портніков. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!